Кожен третій українець має антитіла до ковід. Росія не завадила проведенню військових навчань «Сібріс». 100 українців під санкціями Мінфіну США. Вітаю у прямому етері «Об'єктив новини». У студії для вас працює Алла Мартин. Про що розкажемо протягом наступних півгодини, розкажемо у короткому анонсі. 50 тисяч доларів неіснуючого боргу. Какой вы богатый, что вы делаете, ребята? До суду скерували справу щодо банди харківських вимагачів. Палало майже одночасно на різних вулицях. У Харкові вночі згоріли 4 тютюнових кіоски. Почитати на лавці або забрати книгу додому. Зараз, може, щось виберемо і потім принесемо свою книгу. У парку Горького з'явився майданчик для буккросингу. Рада національної безпеки і оборони України запровадила санкції проти 100 українських громадян, які перебувають під санкціями Міністерства фінансів США. Про це в інтерв'ю каналу 24 заявив секретар РНБО Олександр Данилов. Він пояснив, що загалом під санкціями Сполучених Штатів 134 громадянина України, із них 130 під обмежувальними заходами Мінфіну США, четверо Держдепартаменту. Серед них український бізнесмен Ігор Коломойський, який 5 березня потрапив під обмежувальні заходи Держдепу США за причетність до корупції. Під час проведення навчання російські військові не заважали «Сібріс», в яких задіяні кораблі країн НАТО і їх партнерів. Про це повідомив представник Пентагону Джон Кірбі. Раніше повідомлялося, що командування Росії провело у Краснодарському краї навчання із електронними пусками ракет систем протиповітряної оборони С-400 «Тріумф». Маневри йшли на тлі чорноморських навчань «Сібріс». Нагадаємо, у «Сібріс» задіяно 32 бойових кораблі, 40 літаків і 5 тисяч військових із 17 країн-членів НАТО, а також партнерів Альянсу. В цілому беруть участь представники 32 країн. Ніяких перешкод у проведенні «Сібріс» не було. Дії Росії не впливали на нашу здатність проводити навчання. «Сібріс» проходить добре. Триває активна фаза, як ми вже говорили, такі манери дозволяють учасникам вчитися один у одного і зміцнювати відносини між країнами-союзниками і партнерами. Кожен третій мешканець України має антитіла до коронавірусу. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації Михайло Радуцький у Фейсбук. За його словами, МОЗ, Центр громадського здоров'я, Світовий банк та Український інститут соціальних досліджень імені Яременка проводять дослідження. У ньому взяли участь близько 6 тисяч людей. 33% з них мають імунітет до коронавірусу. Значною є частка тих, хто перехворів у легкій формі і навіть не здогадувався, що був інфікований. У Харкові судитимуть членів злочинного угрупування. За даними облпрокуратури, група із трьох чоловіків вимагала у 43-річної жінки 50 тисяч доларів, які вона нібито заборгувала. Погрожували їй та її близькій людині фізичною розправою. Залякана жінка віддала 20 тисяч доларів, однак зловмисники продовжили свої погрози, щоб отримати всю суму. Після чергової передачі коштів бандитів затримали. Один намагався втекти та спробував здійснити наїзд автомобілем на правоохоронців. До суду спрямували обвинувальний акт за статтею «Вимагання в особливо великих розмірах». За що? За вимагательство. Какое вимагательство? Какое вимагательство совершаю? По части 2 статті 189. Та що за такое вимагательство? Що ви робите, ребята? Вночі харківські рятувальники ліквідували одразу 4 пожежі у пересувних тютюнових кіосках. Як розповіли у ДСНС, одне займання виникло на вулиці Валентинівська. Вогонь охопив площу у 6 квадратних метрів. Також горіли 2 пересувних кіоски із продажу тютюнових виробів на Московському проспекті. Ще одне таке приміщення зайнялося на проспекті Науки. Там частково полум'я пошкодило і автомобіль «Рено Трафік». Попередня версія причин виникнення усіх 4 пожеж – занесення відкритого джерела вогню. У Харкові діяла схема незаконної легалізації іноземців. Налагодив протиправний бізнес 43-річний громадянин Іраку, підшукував для своїх співвітчизників українок та оформлював фіктивні шлюби.
Іноземці завдяки цьому отримали посвідки на проживання. Вартість послуги була 1500 доларів, 300 із них отримували жінки. Санкція статті – незаконне переправлення через кордон до 7 років в'язниці. У Пісочині правоохоронці допомогли врятувати людей під час пожежі. Як повідомили у Нацполіції, місцеві офіцери громади виявили полум'я, яке виривалось із вікна квартири на 6-му поверсі житлового будинку. Вони забігли до задимленого під'їзду і розпочали невідкладну евакуацію мешканців. Поки рятувальники ДСНС боролися із вогнем, офіцери вивели на вулицю 15 людей. Ніхто із громадян не постраждав. Попередня причина пожежі – необережне поводження із електроприладами. Пойдемте, акуратно. Не спішіть. Коли на Харківщині можуть зафіксувати штам Дельта, чи дієва нова американська вакцина Янсен, та чи зроблять щеплення проти коронавірусу обов'язковим? Останні новини щодо ковід наші журналісти дізналися від епідеміологині Тетяни Чумаченко. Подробиці далі у сюжеті. 5 липня в Україні зареєстрували нову вакцину фірми Janssen, якою володіє компанія Johnson & Johnson. Головна перевага препарату – для повної імунізації достатньо лише однієї дози. Принцип получения этой вакцины очень похож на вакцину AstraZeneca. Это векторная вакцина, только в качестве вектора используется рекомбинантный аденовирус человека 26 типа. В вакцине AstraZeneca это аденовирус шимпанзе. Любая дополнительная вакцина – это как бы на мельницу победы над врагом, над вирусом. Тетяна Чумаченко не виключає, що згодом в Україні вакцинація проти ковід стане обов'язковою. Хоча, додає епідеміологиня, таке нововведення можуть застосувати лише для людей певних професій. Если человек работает в доме для престарелых, то, конечно, он должен иметь прививку. И, конечно, главный государственный санитарный врач может принять такое постановление, что если человек, который работает в таких учреждениях, не привит, то его отстранять от работы. Вот. Но на сегодняшний день в мире вакцин недостаточно для того, чтобы принимать такие решения. А от щодо штаму Дельта, Тетяна Чумаченко каже, новий варіант ковід вже може розповсюджуватися у Харківській області. Тож, необхідно дотримуватися звичних правил, носити маску та тримати дистанцію, радить фахівчиня. Для того, щоб запобігти поширенню Дельта, із 2 липня в пункті пропуску Гопцівка на кордоні з Росією проводять експрес-тести на коронавірус. Облдержадміністрації зазначають, що у регіоні вже готуються до боротьби із новим штамом ковід. Наші фахівці працюють, ми плануємо в подальшому і найближчим часом, не так давно ми збиралися, найближчим часом зберемося знову для того, щоб напрацювати для всіх рівнів надання медичної допомоги відповідні рекомендації. Первинка має дуже важливу роль, щоб була готова госпітальна база. Як прогнозує епідеміологиня, нову хвилю ковід на Харківщині можна очікувати вже восени. Скоріше за все, додає Чумаченко, це буде масове зараження штамом Дельта. Вікторія Яковенко, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив». За добу на Харківщині від наслідків коронавірусу померли 4 людини. Як повідомляють в РНБО, в регіоні встановили 20 нових діагнозів ковід, 42 пацієнта одужали. У вівторок на Харківщині зробили 3690 щеплень. Загалом проти коронавірусу провакциновані більше 185 тисяч мешканців області. Із них першою дозою майже 130 тисяч, другою – понад 55 тисяч. За минулу добу на Донбасі втрат серед українських військових не було. Ворожих пострілів 6 липня теж не зафіксовано. За інформацією Прештабу ООС, на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях командування Збройних сил Росії направило нові партії озброєння. Як повідомили у Головному управлінні розвідки України, за минулий місяць з території РФ завезли понад 3 тисячі тонн пального, партії озброєння і боєприпасів. Від початку поточної доби на лінії розмежування спостерігається тиша. Українські воїни продовжують контролювати ситуацію в районі проведення операції об'єднаних сил і дотримуються режиму припинення вогню. Триває ремонт мосту через річку Оріль на трасі Харків-Сімферополь-Алушта-Ялта.
Роботи виконують за програмою «Велике будівництво». За інформацією Служби автодоріг області, відновлення конструкції протяжністю 128 метрів стартувало восени минулого року. Наразі фахівці влаштували нижній та верхній шари асфальтобетону, перильне огородження, відремонтували консольні підвіски, виконали гідроізоляцію. Роботи планують завершити до кінця цього року. Ремонт проблемної ділянки дороги у центрі Безлюдівки затягнувся на тиждень. Шляховики пов'язують затримку із несприятливою погодою та додатковими труднощами, які виникли у процесі реконструкції. Також фахівці займаються перепрограмуванням світлофору. У час пік зелений колір на головній дорозі горітиме частіше, ніж зазвичай. Здати дорогу в експлуатацію мають до кінця тижня. Нагадаємо, ділянку траси у 1200 метрів, через яку у Безлюдівці скупчувались затори, почали ремонтувати 2 тижні тому. Обіцяли упоратися за 14 днів. В процесі роботи у нас виникли додаткові роботи. Після демонтажу старого покриття ми змогли бачити, що там знаходяться матеріали під основним проїздом, які теж треба вибирати, їх змінювати, тому що вони втратили свою несучу здатність. У Харківському парку Горького з'явилася нова зона відпочинку – це майданчик для буккросингу. Тепер кожен охочий може прийти і почитати тут книгу, взяти собі будь-яке видання або взамін принести своє. Чи вподобали відвідувачі парку новий спосіб дозвілля, дізнавалися наші журналісти. Це новий майданчик для читання і буккросингу у парку Горького. Кожен бажаючий може прийти та почитати книгу, або ж принести свою взамін. Що думають харків'яни з приводу такого хобі, зараз дізнаємося. Це як обмін книгою, можна взяти домой, почитати, можна в парку, можна сюди свою принести. От ми зараз, може бути, щось виберемо і потім принесемо свою книгу. Ну, взагалі, класна ідея. Буккросинг або книгообмін – це громадський рух. Він виник у Сполучених Штатах у 2001 році. Сьогодні кожен третій буккросер – мешканець США. На офіційному сайті руху зазначено, що наразі захоплюються обміном книгами близько 2 мільйонів людей. Майже 14 мільйонів видань подорожують світом. Во-первых, здесь не хватает указателей. Если бы сделать указатели, то, во-первых, было бы гораздо меньше времени необходимо для того, чтобы выбрать книгу, которую ты хочешь прочесть, да, не бесцельно по полкам, вот хотя бы какие-то самые-самые детские, да, там проза, поэзия, детективы. Вот. А во-вторых, ну, какая-то, может быть, система учета, да, вот там поставил книжку, возьми конфетку. Відвідувачі парку вважають, що нова зона відпочинку буде корисною для школярів. Зараз основний асортимент полиць – це саме дитячі книжки та класична література. Комар. Как бы развивающие и очень красивые вот скамейки. Детки с удовольствием ходят книжечки читать и сейчас развлекаются, развиваются. Я, кстати, бы принесла что-то из современного, там, по психологии такое что-нибудь, ну, легкое, что можно почитать и в парке, можно и дома будет интересно прочитать познавательно. У пресс-службі парку розповіли, що слідкують за наповненням полиць. Не хочуть, щоб у шафі з'являлася так звана брудна література. Випадки вандалізму у зоні буккросингу не фіксували. Працюватиме вона до кінця розважального сезону. Кирило Шавурський та Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив». Міжнародні авіалінії України відновили прямі перельоти із Харкова до Ізраїлю. Про це повідомили у міжнародному аеропорту Харків. Вильоти виконуються до міста Тель-Авів щосереди та щочетверга. Вартість квитків – від 4400 гривень в один бік без багажу. Як пояснили у прес-службі аеропорту, для українців в'їзд до Ізраїлю можливий виключно за наявності спеціального дозволу компетентних органів цієї країни. Попри прогрес у вакцинації світового населення, міжнародна мобільність відновлена лише на 12% від рівня 2019 року. Про це свідчать дані індексу паспортів від компанії Henley Partners. Україна за другий квартал року опустилась із 35-го на 37-е місце. Власники українського паспорта можуть подорожувати без візи або візою після прибуття у 137 країн. За оцінками експертів, із моменту оголошення пандемії туризм у країнах ЄС скоротився майже на 90%, у Великобританії – на 73%, у США – на 69%.
Харків'янин став найсильнішим на планеті тенісистом у віковій категорії 90+. Про це і не тільки дивіться далі у випуску. За латиноамериканськими творами, але на українському суржику. У Харківському театрі «Ляльок» прем'єра. Незабаром збірна України вирушить на Олімпіаду в Токіо. Надіємося на те, що все буде добре, все вийде. Харківщину представлятимуть 16 спортсменів. Маленьке українське селище Макондо на сцені Харківського театру «Ляльок». Не поспішайте шукати його на мапі України, бо там його не знайти. Але всі події, що відбуваються у цьому СМТ, відгукнуться кожному, вважають у театрі. Про нову виставу у сюжеті нашої Аліки Піхтерової. Тригодинна із довжелезною назвою вистава, в якій скомпоновані події, що тривали упродовж 100 років. Навіяна творами латиноамериканських письменників, але оповідає про події в маленькому українському ПГТ. Ось така прем'єра під назвою «Історія роду, який згубили марні надії бойові півні та безпутні жінки» відбулася у Харківському театрі «Ляльок». Даю штовчок на ножку, потім правою рукою, потім лівою, так. Перші кроки Хосе Аркадіо виконує під пильним наглядом його супровідника, актора Володимира Мельника. Лялька називається вивідною. Може, наприклад, побігти, помахати руцею або взяти якийсь предмет. Майже усі актори в виставі мають по кілька ролей. І з кожним таким персонажем, пояснює Володимир, треба спершу налагодити контакт. Окрім того, що спочатку майстри підганяють механіку управління лялькою під руку актора, із нею треба ще мати ментальний зв'язок. Ти постійно стоїш, смотриш на неї, вкидуєш всі свої емоції, все в неї, в родимую. Окрім цього парубка, Володимир ще оживив на сцені його брата та працівника бананової компанії. Хосе Аркадіо, можна просто Аркадіо, Хосе Аркадіо другий, Хосе Аркадіо останній та ще багато-багато інших героїв. Найбільше вражає уяву, що всі ці дієві особи – це ляльки, їх понад 200, а керують ними всього-навсього 10 людей. Підіймаємось на верхній поверх. Тут образи з уяви творців вистави набувають матеріальності. Це ноги, чиї-то руки. Все нормально. Майстерня – перше місце, куди приходить режисер після виникнення ідеї створити постановку. Художниця вистави Наталія Денисова зізнається, це її найулюбленіший процес – вигадувати світ, де співіснуватимуть персонажі, яких теж ще належить вигадати. В цій виставі ляльки зроблені за технікою пап'є-маше. Дуже радуємося, коли відбуваються якісь, господи боже мої, вибори, тому що роздають газетки. І цими газетками ми якби слої викладаємо. Ідея вистави із такою великою кількістю персонажів зародилася ще перед першим локдауном. Художники, яких в майстерні 10, виробляли ляльок навіть вдома. Робота над створенням сценічного селища Макондо відбувалася невпинно, каже Наталія. Хоча інженер-механізатор, що дозволяє лялькам рухати кінцівками, тут лише один. Он умудряется еще удивляться и чего-то хотеть делать. И когда приходит более сложная кукла, он говорит, боже, как хорошо, она другая. Сейчас я как тут придумаю, вот это вот интересно. Думаю, господи, где он берет эту энергию, я не понимаю. Проте, відмічає Наталія, велика робота лежить на акторах, бо завдання художників – подарувати ляльці так звану емоцію тиші. А вже актор та режисер втілюють у персонажі цілу палітру з переживань та відчуттів. Кукла, яка на очах зрителя вдруг постаріла, це не моя заслуга, це заслуга актриси, яка змогла знайти в цій куклі пластику вдруг собраного торсу. Якщо грати добре, то от і до. От сміха там какого-то такого совсем. От і до спайдію, і до сльоз. Таку характеристику виставі дає виконувачка ролі матері сімейства Урсули. Зважаючи на те, що п'єса з Латинської Америки переїхала до українського селища, їй став притаманний суржик. Твою мать! Назвала мене мовкою! Яке щастя! На, їж землю! На, їж землю! Наша деревня, правда, такое вот по-нашему.
ну, она как бы должна быть не совсем украинская, в общем-то, и, но узнаваемая. Діти! Здравствуйте! Ранні діти! Що? Знову пропустив, як вони виросли! Пасе, Каню, давай жениться! До свидання! Адаптувати твір режисерці Оксані Дмитрієвій допомагали дві сучасні українські драматургині – Ліна Лягушонкова та Катерина Пенькова. За три часа попытались рассказать действительно историю, столетнюю историю. И как понять и ощутить, и действительно это больно и страшно, как все быстро проходит. Наші диваки – так називає героїв вистави режисерка. Всі вони мріють побачити море, але впевнені, що місце, де живуть зараз – найщасливіша точка на планеті. Тут ще ніхто не помирав та не хворів. Тут заборонена зброя та ворожнеча, але всі герої мають спільний недолік – не пам'ятають минулого і намагаються переписати історію. Тому із покоління в покоління на цей народ звалюються негаразди та біди. Мы не имеем права забывать, мы должны помнить свою историю, себя, кто мы есть, и потому что это все наше будущее. Будущее и прошлое, они неразрывно связаны. А ты море? Я все сразу. Видите, образ моря, как волны из прошлого вдруг приплывают вот к нашему берегу и накрывают нас. А ты море? Ты море. А? Прем'єрну виставу в цьому сезоні ще можна буде побачити 16 липня. Сеньоріто, повторіто! Аліка Піхтерева, Микола Кузін, медіагрупа «Об'єктив». Харків'янин Леонід Станіславський потрапив до книги рекордів Гіннеса як найстарша людина, яка досі бере участь у тенісних турнірах. Про це повідомила керівниця Національного реєстру рекордів України Лена Вітрова. Леоніду 97, але він активно займається спортом. Вже кілька десятиліть ходить на корт тричі на тиждень. У 17-му році Леонід Станіславський двічі здобував титул національного рекордсмена України як найповажнішого віку тенісист та найповажнішого віку людина, яка здійснила спуск на тролеї. 16 харківських спортсменів представлятимуть Україну на Олімпіаді у Токіо. Змагатимуться у 7 видах спорту. Відкриття ігор заплановане на 23 липня, тож незабаром збірна вирушить до Японії. Як проходять останні дні підготовки до Олімпіади, дізнавалися наші журналісти. Харків'янка Марина Килипко – багаторазова призерка чемпіонатів Європи та рекордсменка України із стрибків і жердиною. Цьогоріч вона вдруге братиме участь в Олімпійських іграх. Каже, у своїх силах впевнена та налаштована привезти до України медаль. Напередодні жінка отримала звання найкращої спортсменки Харківщини. Конечно же, это было сложно. Это был чемпионат Украины в Луцке 18 числа. Стояла задача, конечно же, выиграть. И олимпийская лицензия, естественно, была у нас в планах. Хорошее настроение. Пока тренируемся, исправляем ошибки, работаем над ними. И надеемся на то, что все будет хорошо, все получится. Цьогоріч Україну на Олімпійських іграх представлять 16 харківських спортсменів. Змагатимуться в 7 видах спорту – теніс, синхронне плавання, важка та легка атлетика, бокс, фехтування та настільний теніс. Ні травм, сьогодні ніхто не признає, ні головної болі, нічого не відвлекає. Ми вчимося бути сильними і крепкими. І це не тому, що я їм запрещаю. Я їх вигнати з басейну не можу. От якщо наші дівчатки, жінки щось захочуть, пожалуй, препятствий не буде ніяких. Напередодні Олімпіади успіху та перемоги харківським спортсменам побажав голова облради Артур Товмасян. Каже, регіон пишається ними, всі вболіватимуть за них та чекатимуть із олімпійськими медалями. Со своей стороны и со стороны областного совета делаем все возможное, чтобы у спортсменов была возможность заниматься в современных условиях и чтобы спорт в целом развивался в нашем регионе. Ведь понимаем, насколько это важно. Здорова нація – одне з самих головних умов успішності і розвитку країни. А загалом Україну представлять 158 спортсменів у 29 видах спорту. Стартує Олімпіада 23 липня. Анастасія Коваленко та Євген Бондаренко. Медіагрупа «Об'єктив».
Курс валют від Нацбанку на часі. Долар за добу подешевшав відносно гривні на 4 копійки, євро – на 11. Станом на 7 липня американська валюта коштує 27 гривень 25 копійок, євро – 32,26. Фунт стерлингів – 37 гривень 79 копійок. Час об'єктивних цін. Ми регулярно перевіряємо вартість одного із популярних товарів у супермаркетах міста, аби ви не переплачували. Сьогодні в огляді шоколадні батончик, на якому ви можете зекономити майже 5 гривень. Із запізненням майже на 2 місяці через пандемію коронавірусу почав працювати 74-й Каннський фестиваль. Це перший майже повноцінний кінофестиваль із початку пандемії. «Канни-2021» проходить у Палаці фестивалю на набережній Круазет. Нагадаємо, на одній із головних подій світової кіноіндустрії покажуть дві стрічки від України. Це ігровий фільм режисера Еллі Граппа «Ольга» і документальний фільм Сергія Лозниці «Бабин Яр-Контекст». Із вечора 6 липня до вечора 7 в Україні відзначають традиційне свято Івана Купала. Також цей день отримав назви «Іванів день», «Іван Травник» та «Перший покіс». Згідно із повірями, на Купала відкривається небо і земля, злі духи і русалки виходять із домівок. Дівчата у цей день плили вінки із польових квітів і трав. Наші пращури вважали Іванову ніч найкоротшою у році. Намагалися не спати, щоб зло не потягло сплячого. Вночі розводили велике багаття і стрибали через нього, кидали у нього вінки і одяг хворих людей, щоб недуга відступила. Наразі це вся інформація. Більше новин не забувайте на сайті «Об'єктива». Тож, бажаємо вам тільки міцного здоров'я і добрих новин. Спасибі за увагу. На все добре.